Повертаємось до Дніпра, де відбуваються речі цікаві, зухвалі та навіть містичні. Пропоную уявити собі, що сучасні люди зустріли справжнього Тараса Шевченка, того самого із шкільної програми. Цікаво, що він думає про спроби переосмислити його творчість. До речі, у Дніпрі є свій Тарас Шевченко, режисер, актор і керівник театральної формації «Шевченко Арт Проект». Наш власний театрал «Фауст» побував за лаштунками вистави «Страшні казки від Кобзаря». І, здається, там готується зруйнувати стереотипи про поета і показати глядачеві невідомий бік його творчості – мовою сучасного театру. Приготуйтесь, буде страшно цікаво! «Страшні казки від Кобзаря» сміливо можна називати імпровізаційною виставою. Її сценарій народжується ледь не під час репетиції. Втім, за основу постановки її автор, актор і режисер Тарас Шевченко обрав конкретні тексти народного поета. І навмисно його маловідомі та непопулярні твори – поему «Марина», баладу «У тієї Катерини», вірш «Дві тополі». В цьому і полягає основна складність, адже п'єси як такої немає, каже режисер. Її створення – це живий процес. Есть конкретные тексты, есть личность Тараса Григорьевича, есть что-то, опять же, какой-то, как сегодня говорили, контент вокруг него. И нам надо было сообразить, понять, и поэтому продолжаем делать, как это все в сегодняшнем варианте превратить в некое художественное произведение, связанное с его произведениями, я имею в виду с Тарасом Григорьевичем, и так, чтобы это было интересно и понятно современному сегодняшнему зрителю. Для цього автор майбутньої вистави вводить персонажів із сьогодення, для яких Кобзар скоріше модний тренд, ніж глибокий мислитель. За сюжетом вони мають потрапити у світ творів Тараса Шевченка і зустрітися з реальним письменником. Він постає як страшний, але цікавий герой, який намагається чомусь навчити молодь. Він акцентує увагу на пороках людини, на слабостях людини і розглядає їх як настоящий психолог, як настоящий доктор, психіатр, ісследуючий, собственно говоря, природу чоловіка. Не тільки українського, не тільки українця, а взагалі чоловіка як такового. Проте починається все з Кобзаря як приводу для світського вечора з нагоди кінопрем'єри. За лаштунками митці самозакохано обговорюють свій успіх із журналістами, навіть не здогадуючись, що справжній Шевченко також завітав на свято. Хоч у Тараса Григоровича поки й немає тексту, але принаймні сам поет вже є. Грає його пан Ігор. Ця роль дісталася йому випадково, просто він більше за всіх на нього схожий, особливо в гримі. Можливо, в цьому його щаслива зоря, жартує актор. Шевченко в данный момент выглядит здесь, представлен как аниматор, который просто за всем наблюдает, и, соответственно, он не несет никакой угрозы этим людям, потому что они, смотря на меня, видят, что я обычный человек, который загримирован здесь, и я собираю информацию. Когда я это как персонаж на это все смотрю, то я вижу, насколько то, что я, как Шевченко, пытался рассказать, и то, что они сделали, это совершенно издевательство некоторое, и за это нужно будет расплатиться. Будет убийство. До ще більшого абсурду все це доводить персонаж Олени Волицької, блогерка Катя. Цей образ певною мірою є карикатурою на теперішніх журналістів, яким для сюжету достатньо мати смартфон і сторінку в соцмережах. Нею керує виключно жага дізнатися про все з перших вуст, відшукати сенсацію та зібрати на цьому вподобайки. Да, я от така журналіст, гієна, наверное, если ассоциировать с каким-то животным, которое везде может всунуться, что-то вынюхать такое очень интересное, поднять эту тему, узнать, расспросить всех. Ну, вот такой персонаж, да. Есть такие люди и в реальности, если мы берем это, например, Осача, она ведь такая. Я вважаю, треба ломати стереотипи, розбудовувати новітній всесвіт українського кіно. Створювати, так би мовити, пантеон супергероїв країни. Кривавий Кобзар – це свого роду виклик архаїчному сприйняттю української класики.
Мета ж цього дійства хоч і проста, але й монументальна. Не лише розказати історії Шевченка сучасною мовою, а й спробувати прочитати їх з психологічної точки зору та зацікавити сучасну аудиторію. Адже його тексти ніяк не гірші за твори Стівена Кінга та Альфреда Хічкока і цілком здатні конкурувати з цими сучасними королями жахів. Произведения Тараса Шевченко актуальны, интересны и современно звучат, могут современно звучать. Что все-таки это не какой-то классик, который где-то там книжка которого лежит на полке пыльной, и мы просто о нем помним, знаем, что вот у нас где-то есть, и этого нам достаточно. А что он может быть интересным, по-настоящему интересным. Потому что мы же привыкли видеть Тараса Шевченко в какой-то классике приятной. 9 класс, мы открываем книжечку, там серьезный Тарас Шевченко, все серьезные сидят, а тут немного по-другому. Власне, ще один привід говорити про Шевченка – це зробити його цікавим саме для сучасних школярів, щоб ті змогли побачити в ньому живу людину. І, звісно, не обійшлося тут без особистої історії, бо вона ж на поверхні. Режисер спектаклю впевнений, що його ім'я та прізвище дані не просто так. Втім, тиску Слави Кобзаря не відчуває. Скоріше, навпаки. Как-то так сложилось, но вот я займаюся тоже творчеством, займаюся тим, що граю в театрі, щось там… Пописываю стишки, что-то там рисую, что-то там еще, скажем, как режиссер пытаюсь ставить. В общем, как-то это все, наоборот, мне кажется, имя и фамилия, они подсказывают, кем тебе надо стать в жизни. Творча група прагне виступати не лише у стінах театру. Це можуть бути і клуби, і хаби, або ж фестивальні сцени. Актори залюбки готові представити свій проєкт в медійному форматі, наприклад, на YouTube-каналі. Дати наживо прем'єру вистави автори запланували на день народження великого поета, а саме 9 березня. Проте можливість живих виступів досі лишається досить сумнівною, і не лише через карантинні заходи. Зараз команда молодих митців збирає кошти на реалізацію цього проєкту. З потрібних 90 тисяч гривень наявні лише 20. Тож, якщо ви маєте бажання підтримати неформатний театр, завітайте на сторінку їхньої ініціативи на сайті «Спільнокошту» та долучайтеся до створення сучасного мистецтва.